Народний фронт наполягає на тому, щоб Верховна Рада терміново прийняла рішення про наповнення оборонного бюджету. Треба якнайшвидше внести зміну держбюджету 2016 року, щоб задовольнити додаткову потребу фінансування оборонного замовлення. Це мінімум 3,6 мільярдів гривень. Відповідно, і надалі треба збільшувати асигнування на оборони нацбезпеку, як це робив уряд Яценюка, передбачивши 113 мільярдів гривень у бюджеті 2016 року на оборону та національну безпеку. Цього вимагає від нас війна, передусім посилення обороноздатності і соціального забезпечення військовослужбовців та їх сімей. Тим паче, що гроші у нас лежать під носом, але Верховна Рада ніяк не наважиться на відповідне рішення. Я кажу про арештовані кошти Януковича. Необхідно якнайшвидше ухвалити закон про спецконфіскацію. А особливо тепер, коли Москва вкотре демонструє, що не збирається дотримуватись мінських домовленостей і ні про яке виведення російських військ і припинення вогню не йдеться. Лише за один минулий тиждень ми втратили найбільше хлопців, ніж у попередньому місяці 2016 року. Народний фронт наполягав і наполягає. Росію треба зобов'язати нарешті виконати всі її зобов'язання за мінськими домовленостями. Так зване політичне врегулювання можливе лише після повного відновлення суверенітету України на нині окупованих територіях.